Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем нашої студії сьогодні є політолог Сергій Фадоняк. Вітаю вас. Добрий день. Пане Сергію, 11 грудня всі українці чекали звіту від уряду. Так, натомість побачили в парламенті захоплююче шоу. Чому так? Чому громадяни України невже не заслуговують на те, щоб Кабмін прозвітував про свою роботу? Мені здається, це шоу якраз продемонструвало звіт, продемонструвало здатність нашого уряду тримати удар. І якщо говорити серйозно, то звіт у нас відбувався розтягнуто. Тобто різні міністри, різні урядовці поступово за ці кілька днів чи кілька тижнів звітували про свою роботу з часу діяльності нового уряду. Так що, в принципі, звіт був. І навіть те, як наш прем'єр-міністр мужньо відбився від нападу і втримався на ногах, десь є символом того, що уряд, як би там не було, уряд тримається і уряд втримається. Ну, але все ж таки, давайте тоді все по черзі. Що ж це було, так? Коли Олег Барна підходить до Яценюка і просто виводить його з трибуни. Просто його охоплює руками, не дає слова сказати. Як ви гадаєте? Ми з вами спробуємо це зараз обговорити. Ну, деякі аналітики вважають, що це навіть ледь не домовлено між ними. Ну, я не думаю, що такі речі можна домовитися і розіграти, і інсценувати. Я думаю, що це був якийсь викид емоцій депутата. Ну, з моєї точки зору, це не зовсім доречний в парламенті. Угу. Сам Олег Барна пояснює це те, що це хотів би зробити кожен другий українець. Ні, ну це так, це не серйозно. Якщо це говорила звичайна людина, то я емоційно розумію його, і, можливо, навіть я десь такі думки розділяю. Але якщо говорити про законодавця, про людину в ранзі міністра, то це трошки не серйозно. Про що це може свідчити те, що ми бачили самі, як Арсеній Петрович напручався взагалі? Ні, ну це може свідчити взагалі ця подія про те, що градус в суспільстві насправді досить високий і розчарування серед населення зростає. Тобто розчарування, очікування, незадоволення того, як уряд працює, воно все-таки виливається от в такі дії. Ну, а якщо говорити про Арсенія Петровича, то мені здається, що він якраз пручався досить професійно і не дав відірвати себе від трибуни, не дав можливість збити себе з ніг і втратити рівновагу. Так що тут якраз все відбулося досить професійно в цьому плані. Ну, погодьтесь, єдине, що не було видно, щоб зроблений був крок вперед, чи навпаки щось рукою якось відмахнутися, так? Виглядало збоку, наче взагалі не робив ніяких дій. Ні, ну ви розумієте, я думаю, що нормально, звичайно, людина в таких випадках розгублюється. Розгублюється і тоді рефлекторно вчіплюється в те, за що можна втриматися. Ну, мені здається, Арсеній Петрович так само. Він от в те, що було під руками, тобто в парламентську трибуну, він якраз от намагався втриматись на ній. Мені цікаво, які думки у вас виникли, як в політолога, коли ви вперше побачили таке відео? Ну, коли взагалі політологи не вперше бачать таке відео, тому що в багатьох парламентах світу, ну, наприклад, в азійських країнах, зокрема, в Південній Кореї чи Республіці Корея, чи на Тайвані, депутати досить часто б'ються. Не просто тягають один одного від трибуни, а б'ються і б'ються серйозно. І такі речі, такі викиди емоцій трапляються, і якраз от ці всі бійки трапляються в моменти якихось резонансних подій і так далі. Ну, ви розумієте, в даній конкретній ситуації для України цього не потрібно було. Коли мова йде про такий важливий момент, ну, кінець року, уряд звітує, якраз нещодавно у нас був віце-президент США Джозеф Байден, і всі від нас очікують якоїсь цивілізованої поведінки, реформ і так далі, і тут такий от викид незрозумілої енергії, воно трошки недоречно. Тобто в конкретній даній ситуації цього не треба було. Тим більше ви зараз щойно ще й згадали за бійку, так? Ми говорили поки що лише про Арсенія Яценюка. Там ще бійка була в комплекті, причому така досить серйозна бійка. Я думаю, що навіть азіатським депутатам є чому повчитися. Я думаю, що вони дуже прискіпливо дивляться відео і вчаться для своєї подальшої парламентської роботи. От, власне, про це всі зараз і говорять. Так, про бійку, про Арсенія Петровича. Але за саму роботу уряду чомусь уже і забули. Як ми можемо її оцінювати? Рік пройшов. Ви знаєте, немає двох різних людей, які б однаково оцінили роботу уряду. Ну, мені здається, що роботу, якщо серйозно говорити, роботу будь-якої структури уряду треба оцінити по тому, що він міг зробити і зробив, так? Що він міг зробити, але не зробив. І третє, що він, в принципі, не міг зробити і не зробив.
За цей рік, якщо подивитися по деяких цифрах, от я подивився в інтернеті і на урядовому порталі виписав деяку інформацію. Ну, наприклад, прийнято 1949 законодавчих, значить, нормативно-правових актів Кабінету міністрів, 263 закони, там більше 2500 законопроєктів в рамках діяльності, в рамках програми уряду ще знаходяться в комітетах Верховної Ради. Тобто, якщо подивитися по окремих напрямах, є певні досягнення, причому досягнення видимі. Але, що я хотів би сказати, що, на жаль, по жодному з цих напрямків не пройдена точка неповернення. От успішність будь-якої роботи, реформ, діяльності полягає в тому, чи пройдена точка неповернення, чи ні. Мова йде, коли, наприклад, потрібно різко, кардинально щось поміняти. Не просто долаштувати, а просто поміняти. Кардинально поміняти, а нам треба міняти дуже багато. І от по тому, настільки ці зміни незворотні, і можна подивитися, наскільки ефективні були ці зміни. І по жодній з позицій, на жаль, з моєї точки зору, оця точка неповернення не пройдена. Тобто, при бажанні можна це все відмотати назад. Угу. А це такий загальний висновок. Як ви гадаєте, хто міг зараз, нині, бути хорошим прем'єр-міністром України? Зараз, мені здається, що зараз, в даний конкретний момент, навряд чи хтось із політиків, які вважають себе серйозним, пішли би працювати прем'єр-міністром України. Ну, Арсеній Петрович назвав себе камікадзе. Ну, це камікадзе було рік тому назад. Зараз камікадзе в квадраті чи навіть в кубі. Тобто зараз будь-яка людина, яка стає прем'єр-міністром, і зважаючи на те, що через півроку, рік-півтора можуть бути дострокові вибори, значить ця людина практично спалює себе як впливового політика. І спалює в значній мірі шанси себе і своєї політичної сили в наступному парламенті. Тобто зараз навряд чи хтось піде. Більше під Новий рік, розумієте. Про це мав би вести десь в другій половині січня, коли вже люди повернуться з канікул, з відпусток. Угу. А зараз, я думаю, що ці розмови, вони носять такий досить теоретичний характер. Зараз ніхто не піде на прем'єр-міністра і навряд чи хтось поводиться. Угу. Хоча експерти називають два прізвища – Тимошенко і Саакашвілі, як потенційних людей, які би хотіли очолити. Ні, ну, я думаю, що президенту не потрібні обидва в будь-якому вигляді. Тобто ні зараз, ні потім. Це занадто сильні фігури. І досвід показує, що коли в нас стикається наверху занадто сильні амбітні політики, то сьогодні нічого доброго не буває, ви ж пам'ятаєте. Тобто навряд чи зараз. І Порошенку взагалі потрібен прем'єр, який буде завідомо і помітно слабший нього. Ну, я не кажу, що це погано. Це може бути і добре. Тобто зв'язки президент-прем'єр, президент повинен бути сильнішим. А коли мова йде про Тимошенко і про Саакашвілі, то ці люди неминуче почнуть тягти ковдру на себе і почнеться просто міжвидова війна на найвищому рівні. Тому зараз це не потрібно. А що ми можемо зараз говорити про стосунки між президентом і Яценюком? Ну, не робочі стосунки. Обоє людей, наскільки я розумію, так, в силу своїх особистих якостей, вони, ну, тим більше, що політики, в політиків не буває дружби. Політики буває співіснування, робоче співіснування. Якщо між ними буде нормальне робоче співіснування, нормальне, ну, з мінімальним відповідним рівнем довіри професійної, то це буде добре. Я думаю, що якраз оцей рівень десь між ними зараз існує на даний момент. Але ви знаєте, що завжди все може змінитися. Угу. Ну, продовжуючи тему уряду і, власне, Арсенія Петровича, що може говорити те, що надзвичайно низький рівень довіри? 1%, так, Народного фронту. Про що це говорить? Ну, це говорить і недовіра, досить високого рівня недовіри до прем'єр-міністра існує. І, ну, власне кажучи, уряд, виконавча влада, вона завжди відбувається за всі негаразди в суспільстві. Економікою займається уряд, виконавча влада. Президент завжди, він трошки над бійкою, трошки збоку, і на президента ці всі удари не дуже так достають. А все якраз йде на уряд. Ну, ви розумієте, що за цей рік, якщо об'єктивно подивитися, з точки зору відчуття звичайної людини, ситуація погіршилась. Тобто людям стало важче. Хоча з точки зору статистики, і в принципі нема підстав їй не довіряти, падіння загальмувалося. Тобто ми вже десь виходимо на нижню точку. А далі вже, якщо все буде добре, ми будемо потрошки підніматися, але зовсім не факт, що цей підйом буде помітний населенням досить швидко. Ну, це треба місяці, може рік-півтора, щоб нормального розвитку, щоб люди відчули, що стало трохи легше, ніж було. А зараз люди об'єктивно бачать, що стає гірше, і зрозуміло, хто винен. Ну, хто Яценюк, тому що він прем'єр-міністр, він займається всіми цими справами. Це природне. Ну, і його політична сила, бо він лідер.
мав би звіт уряду бути в письмовій формі, як гадаєте? Ну, це взагалі традиційно пишеться текст, це серйозний текст на багато десятків чи навіть сотень сторінок з таблицями, з графіками, діаграмами і так далі. Цей текст роздається депутатам чи розсилається електронно, і тези цього тексту озвучує прем'єр-міністр. Це така практика. Тобто це не має значення, це технічна справа. Я думаю, що люди, які хочуть знайти інформацію про діяльність уряду, можуть її знайти на сайті чи урядовому веб-порталі. Там є інформація, і вони щедро вивішують інформацію про свої досягнення. Ну, ще поки немає письмовій формі, ну почекаємо. Хоча, мабуть, ні, вони там є графіки, якісь графічні матеріали, які показують загальні такі речі про діяльність уряду. Ти якраз, готуючись до ефіру, якраз зайшов туди і взяв деякі цифри. Ми з вами спілкувалися десь приблизно рік тому у цій студії, так? Так. Ще не говорили про новий парламент. Ваша оцінка його? Новий парламент, ну, відверто кажучи, я чекав кращого парламенту, але в нас якось так виходить, що люди після таких потрясінь завжди хочуть, щоб, знаєте, щоб ніколи не було повернення чогось старого, чогось поганого і так далі, але якось так виходить, що оцей парламент наочно свідчить, що, на жаль, у нас поки що не виходить до кінця. Щоб от вибрати депутатів, людей відповідальних, професійно підготовлених, які би думали про народ, про Україну. Все одно, якийсь відсоток значний депутатів – це люди, які прийшли вирішувати свої особисті бізнес-проблеми. Ну, є, звичайно, і патріоти, і професіонали, але вони якось губляться на цьому фоні, на жаль. Все-таки більше тих, хто зацікавлений в своїх справах, так? От дивіться, якщо не помиляюся, в нас четвер день голосування, так? Парламент схожий на корпус будь-якого навчального закладу. В четвер, в п'ятницю всі роз'їжджаються по домах. Так? В четвер депутати мають голосувати, а в залі 50-60 від сили. Ну, де вони знаходяться? Це ж їхня робота. Вони повинні працювати і повинні видавати якісні закони, а їх просто немає в залі. Ну, це просто елементарно свідчить про те, що ці люди не готові морально працювати в парламенті, можливо, професійно також. Може карати якось таких депутатів? Ну, можна карати, ну, розумієте, в нас покарати їх можуть тільки вони самі себе, ну, але сам же себе не покараєш, тобто ніхто інший їх не покарає. Їх можна, є засоби покарання, але тоді, коли вони самі себе захочуть покарати. Але якщо вони самі захочуть покарати, то вони не будуть так себе виводити. Так що тут, я думаю, що... Ну, не знаю, населення може на них впливати. Ну, час від часу ми знаємо, що одних депутатів не вибирають, так, які не працюють. Але все одно, так, після кожних виборів знаходиться якийсь баласт, який не працює. Це турбує це питання. Думаю, і мене, і всіх глядачів, і наше населення. Що у нас парламент обраний, конституційний склад є, але елементарних речей він не робить. Те, що він повинен, що в нього чекають. Чекали ми так само і провадження реформ, так? Але ж їх не видно. Видно тільки поки що одну єдину. Це так, реформа поліції. І справді наочно видно. Ну, якщо подивитися уважно, є такі реформи, які на поверхні, от дуже правильно, з точки зору реклами і піару, влада повинна показувати, реформи повинні бути наочними. От поява поліцейських в багатьох містах України, обласних центрах, це якби свідчення про те, що реформа Міністерства внутрішніх справ, взагалі правоохоронних органів почалася. Хоча зрозуміло, що в цій групі правоохоронних органів поліція чи міліція, вони не в самому гіршому стані. Тобто в нас є ще інші структури, які знаходяться в значно гіршому стані з цього правоохоронного блоку. Наприклад, суди і прокуратури. Я б навіть сказав, там гірша ситуація. Ну, але якщо говорити про досягнення, крім цього міліцейського блоку, треба згадати, що в багатьох міністерствах і відомствах почався процес реформування в плані введення електронної звітності і в плані використання IT-технологій для того, щоб оминути деякі бюрократичні ланки. Ну, це допомагає швидше зробити питання, це допомагає, саме головне що, це допомагає не стикатися людині з чиновником. Тобто в багатьох випадках людина може онлайн отримати документи чи вирішити якісь справи, не стикаючись безпосередньо з якимось чиновником. І це допомагає скоротити кількість чиновників і швидше вирішити людині ці питання. Ну, от, наприклад, досить так успішно оця система тендерів, електронних тендерів запрацювала в Міністерстві оборони. Тобто є конкретні цифри, це вже сотні мільйонів гривень, які вдалося зекономити за рахунок оцих електронних тендерів.
Ну, там за них взялися волонтери професійні, тобто вони відсунули трошки цих військових чиновників, не знаємо, наскільки це довго, але, в принципі, цей процес пішов. Так само, ви знаєте, в Мін'юсті. Мін'юст також запустив ці електронні сервіси. І вже є цифри, міністр Петренко озвучував, вже, я не пам'ятаю, чи мільйон, чи півтора мільйона людей вже скористалися цими серверами. Може, навіть більше, цифру не пам'ятаю. Тобто, воно йде поступово, але зрозуміло, що всі ці електронні речі, вони не такі публічні, як, наприклад, появи поліцейських на вулицях. Так. Тобто, реформи йдуть. І пам'ятаєте, я вам казав, що з самого початку, що є такі речі, які можна зробити і треба зробити, тобто, і зробили. Значить, ну, поліцейську реформу почали, реформи, пов'язані з IT-технологіями, почали. А багато речей і потрібно було б зробити, але не почали ще зробити, або йде дуже важко. Що саме ви можете зараз окреслити? Взяти цей правоохоронний блок. Ну, наприклад, мова йде про реформування прокуратури, про створення різних структур, ну, от антикорупційна прокуратура. Я взагалі особливо не дуже дикав, але я не розумію, якщо навіщо створювати зайвий орган, який працює, власне кажучи, якби працювала нормально прокуратура по-сучасному, по-європейському, то створювати антикорупційну прокуратуру не треба, тому що це і так її функції. Ну, це що стосується, крім того, мова йде про, от зараз обговорюється податковий кодекс. Угу. Податковий кодекс, і там також все йде дуже складно, тому що там є дуже багато цифр, і там дуже, ну, суть податкового кодексу полягає в тому, щоб з яких груп населення, які працюють, скільки брати грошей. Тобто брати більше грошей з тих, чи більше грошей з тих, і так далі, тому подібне. І кожна от, є маса інтересів, які треба врахувати, і зрозуміло, що маса інтересів при цьому не враховується. І при цьому треба врахувати не тільки інтереси наповнення бюджету, а й інтереси перспективного розвитку бізнесу, економіки України. От тут якраз виникає така суперечність. Чи брати, зараз візьмемо більше, можемо загубити бізнес, або візьмемо менше, але не заповнимо наші потреби от нагальні, сучасні. Ми ж ведемо зараз війну. Тобто наша влада визначається, що в даному випадку краще. Тобто, ну, взагалі-то політики повинні дивитися на перспективу. І брати гроші так, щоб економіка і суспільство розвивалися, щоб не все забрати зразу. Тобто, так, якщо просто говорити, про що йдемо. От щодо того, що ви сказали брати гроші, одразу згадалися наші кредити від МВФ. Як Україна їх буде повертати? Ну, кредити від МВФ, Україна повернення розтягнуто. Ну, як правило, повертається першими відсотки, а потім повертається основне тіло кредиту. Але в даному випадку, завдяки допомозі наших друзів-партнерів Сполучених Штатів Америки, цей процес, ну, він розтягнутий в часі. Він розтягнутий на кілька років. І взагалі досвід показує, що коли завершується термін повернення кредиту, то кредит повертається не весь. Тобто, якщо якась частина кредиту повернута і повернута досить успішно, вчасно, то може бути таке, що ми і не будемо повертати всю суму. Тобто нам спишуть це все. Але в даному випадку, ну, нам потрібні ці гроші ефективно освоїти. Часто буває так, що гроші беремо, а освоїти ми їх не можемо, тому що, ну, люди не вміють освоїти гроші, створити такі програми, потрібні для суспільства, не для когось, для того, щоб ці гроші пішли в діло і використані були з користю для людей. Тобто зараз у нас дуже важливо, щоб ці гроші якраз вкласти в реформи, хоча ці, по-моєму, 17,5 мільярдів доларів – це не така дуже велика сума, яка нам реально необхідно, якщо мова йшла би так по максимуму для України, це, ну, 150-200 мільярдів доларів чи євро для того, щоб реформувати, ну, все. Ну, там, економіку, транспортну інфраструктуру і так далі, тому подібне, освіту і так далі. А ці гроші – це якби початок для заведення цього процесу. Ну, головне, я кажу, треба вкласти в такі галузі, які би за собою потягнули інші. От якраз уряд над цим думає. От, власне, повертаючись до роботи уряду, найбільша проблема України, ні для кого не секрет, це корупція. Так? Є помітні кроки уряду щодо боротьби з цією проблемою? Ми знаємо, що якраз і уряд і звинувачують в корупційних схемах. Ну, уряд якраз, ну, не уряд, а наша влада, вона якраз пішла таким традиційним шляхом, тобто створення нових структур, антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, створення нових таких інститутів правоохоронних, набір нових людей. Ну, можливо, тут є певна логіка.
логіка. Ну, зараз всі з нетерпінням чекають, коли ж почнуться арешти, посадки і так далі, тому подібне. Ну, президент зразу сказав, що от ми от почнемо після виборів рішучі кроки в цьому напрямі і так далі. Ну, поки що зараз тихо, ну, зараз новорічні свята, а потім після свят всі корупціонери відпочинуть, повернуться і тоді з ними почнуть боротися. Воно не так швидко робиться. Воно робиться в нас, знаєте, от залежить дуже багато від місцевих властей. Тобто, наскільки рішучі місцеві. От Саакашвілі почав в себе в регіоні досить рішуче боротися і з корупцією в міліцейських рядах, і в прокуратурі, і в органах місцевого самоврядування, і в органах виконавчої влади. Ну, а в інших регіонах глави адміністрації не такі сміливі, не такі харизматичні і впливові. Тобто, там це все, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не так помітно. Ну, а в деяких регіонах так досить активно працюють в цьому напрямі, хоча, звичайно, це не та робота, яка потрібна. Нам потрібно якось міняти все і зразу, а так, на жаль, не виходить. Також в уряді є в нас 3 міністри іноземці. Чи виправдали вони надії українців? Ой, ну це, ви розумієте, це важко сказати, тому що зразу виникає, а що таке надії українців, на що сподівалися українці? Взагалі, я вважаю, що якщо брати, ну, в цілому так. Мені здається, що це з одного боку був психологічний момент. Тобто, це, ну, власне кажучи, показують нашим міністрам, нашим урядовцям, як треба працювати, тому що це дійсно люди просунуті. Тим, з іншого боку, це люди, які мають конкретні досягнення в своїх галузях. Але також, ну, все-таки вони працювали в своїх країнах, там інша ситуація. А Україна в нас своя, унікальна. Тобто найбільше успіхи досягнуті якраз у створенні поліції. Катерина Згуладзе, чи як? Ека. Ека. Ну, Ека Екатерина. Значить, досить успішно працює. Ну, а там далі, ну, в медичній сфері дуже важко. В медичній сфері треба так само працювати, як і в поліції, насправді. Тобто так рішуче. Але, на жаль, там, ну, не так це все швидко робиться. А в цілому, ну, ви розумієте, сподіватися від них якихось проривів було б наївне. Тобто для того, щоб показати якийсь результат, треба, щоб весь уряд працював, щоб пройшло, пройшов якісь, ну, не знаю, 1.5-2 роки. А зараз тільки рік, і зрозуміло, що ми багато від них хочемо, вони багато не зробили. Ну, будемо чекати. Ну, головне, щоб ми не кинулися в іншу крайність, щоб не почали їх звільняти, не казати, що от ці люди не розуміють нашої специфіки, вони не можуть працювати, вони не можуть зійтися характерами з іншими своїми колегами, своїми підлеглими і так далі, як часто звинувачують їх. Головне, щоб вони почали працювати. Щоб вони почали працювати і якісно мінявся склад наших органів влади. Тобто, щоб якраз ви казали, що влада повинна постійно змінюватися. Як за часто? Ну, по мірі потреби. Ну, зараз нам потрібно перед тим, як чекати змін від і ефективної роботи від чиновників, потрібно створити таку структуру, яка би з одного боку дала можливість їм максимально ефективно працювати, а з іншого боку мінімально було б небагато спокус для них в матеріальному плані. Ну, і зрозуміло, що вони повинні отримувати достойну заробітну плату за свою роботу. Ну, а тоді вже потрібно нових людей, нових молодих людей. Хоча, якщо так подивитися, в органах влади у нас працюють нові молоді люди, випускники нашого університету і все. Значить, і нібито нові люди, так? Але коли люди потрапляють в систему, в стару систему, так, яка запрограмована на щось інше, то вони змушені були підлаштовуватись під неї або йти з неї. Ну і система змінює людей. Ну, звичайно, система змінює. Тобто нам потрібно створити зараз таку сучасну, ефективну, некорумповану систему, а потім і наповнювати людьми. Ну, так потрошки, по мірі можливості. Не так багато часу у нас залишається. Ми починали розмову про уряд і Арсенія Яценюка. І, напевно, завершимо ним. Як ви гадаєте, яке майбутнє чекає на Арсенія Яценюка? Ну, я думаю, що до весни він точно буде прем'єр-міністром. Ну, зараз не секрет, що призначення на найвищі посади це питання не тільки українське, так? Це питання, і до якого залучені, близько залучені наші партнери.
Тобто в даному випадку, якщо наші партнери зацікавлені в тому, щоб зберігалася така конфігурація і персональний склад уряду, то уряд працювати буде. Ну, наскільки я зрозумів, поки що до Арсенія Петровича особливих питань в цьому плані чи особливих претензій немає. Тобто ще кілька місяців він попрацює. Хоча багато аналітиків вважають, що весною все-таки прийдеться міняти прем'єр-міністра. Хоча окремі міністри за ці кілька місяців можуть бути змінені. Але це, мені здається, будуть точкові зміни, якщо будуть. І то навряд чи до нового року хтось буде якісь гучні відставки. Ну, можливо, десь в кінці січня, на початку лютого щось, якийсь рух почнеться. Але Арсеній Петрович, принаймні, ну, до кінця весни, до літа, я так сподіваюся, що він буде на своїй посаді як прем'єр-міністр. Дякую вам за розмову. Політолог Сергій Фадуняк був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.